Присідаємо, паличка перед собою, піднімаємося, паличка вгору. Починаємо. Присідаємо. Раз, два, паличка вгору. Так, кожного дня розпочинається ранок у Пологівському центрі соціального обслуговування. Молода активна тренер з лікувальної фізкультури Євгенія проводить заняття у так званих групах людей поважного віку, підбирає спеціальний комплекс вправ та враховує можливі протипоказання. У нас перша частина заняття – це групове заняття, воно триває 45 хвилин, ми виконуємо вправи з лікувальної фізкультури, далі ми переходимо на наші тренажери. Зі спортивного інвентаря у нас є шведська стінка, на якій ми виконуємо вправи, є велосипед, бігова доріжка. На допомогу спортсменам також приходять спеціальні м'ячі. На них тренують хребет та суглоби. Найстарший учасник групи, 91-річний Валентин Матвійович, полюбляє заняття на маті. Лікувальну фізкультуру відвідує вже не перший рік. Впевнений, саме вона додає йому здоров'я. Вдома теж довольний, що я хожу, що я зайнят, що я не переживаю, я не взираю на годи, я чувствую себе нормальним чоловіком, нормальною життю. Болезни у меня нету никакой. Я ни на что не жалуюсь. Учасники групи – люди, котрим переважно за 60. Проте слово «старість» – це не для них. Вона їх вдома точно не застане. У центрі не лише фізкультура, а й нове коло друзів. Пані Вірі – 63, і вона у групі – новачок. Привела подруга. Я так думала, вважала, буду ходити пару раз в тиждень, але зачепилася, хожу кожного дня в здоровому тілі, бадьорий дух. І взагалі це наша сім'я. Це рятує не тільки дарує нам фізичні вправи, ми тут ще рятуємося від самотності. Приходять на заняття і родинами, як-от подружжя Алли Петрівни та Миколи Івановича. Обом під 80. Прийшли після того, як чоловік переніс інсульт. За півроку занять жінка – одна із найактивніших учасниць. Тренер своїми підопічними задоволена. Заняття набувають все більшої популярності. Лікувальну фізкультуру у нас загалом відвідує 22 людини вже. Тобто групи у нас не діляться за віком або за якимись критеріями, приходять от в нас на 9-ту годину і на 10-ту, приходять тоді, коли зручно. Приходжу на роботу як в родину, всі моя родина, я вже дуже до всіх звикла, всі рідні. Всі все роблять, всі гарно виконують вправи, якщо в когось щось не виходить, я допомагаю, вони одне одному допомагають. А після фізичних вправ ті, кому це необхідно за лікарняними показниками, можуть відвідати у центрі масажний кабінет. Піднімається хороше настроєння, легше рухатися чоловіку, значить згибательні-розгибательні от ці всі процеси проходять легше. Нагрузка менше йде на серце. Долучаються до роботи центру і просто активні пологівці, які мають бажання цікаво та з користю провести час. Окрім цього, в нас зовсім не так давно на підприємстві працює практичний психолог – це Євгенія Семикліт. Заняття з нейробіки, це гімнастика для мозку, стали найулюбленішими також для наших підопічних. Щочетверга з 9-ї години ранку вона проводить годинне заняття з тематичними якимись там вправами, з арт-терапією. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.